9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Костяник. Доброго ранку. Поліцейські затримали напередодні ймовірного організатора вбивства добровольця Аміни Окуєвої. Частину членів злочинної групи взяли ще у вересні. Про це повідомила прокуратура Київської області. Імен підозрюваних не називають. Відомо лише на рахунку нападників є ще два замовних убивства. Нагадаю, 30 жовтня 2017 року біля селища Глеваха на Київщині від пострілів з автоматичної зброї загинула Аміна Окуєва. Та був поранений і чоловік Адам Осмаєв. Слідчі дії у справі тривають, замовників досі не встановили. 4 рази бойовики порушили режим тиші на Донбасі минулої доби. Українські позиції обстріляли із мінометів 82-го калібру, а також автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися захисники Травневого, Новотошківського та Оріхового. Серед українських армійців ніхто не постраждав. Українська слідча комісія продовжує вивчати всі обставини авіатрощі Боїнга МАУ неподалік Тегерана. Напередодні група експертів поспілкувалася з очевидцями трагедії. Триває і технічна експертиза уламків літака. Що вдалося дізнатися, як на заяви ісламської влади відреагували самі іранці, розповість Богдан Вербицький. Хоча причина катастрофи вже відома, розслідування триває. Українські слідчі намагаються відтворити останні хвилини польоту. Ми прокинулися від вибуху, який пролунав ще в повітрі. І майже одразу яскравий спалах у небі. Ось там, де лежить великий уламок літака, саме туди впав. На місці катастрофи здебільшого особисті речі загиблих. Більшість уламків українського авіалайнеру вже на спецмайданчику. Ось, наприклад, відвантажують шасі та двигун. Більша частина уламків вже вивчається експертами. Наприклад, другий двигун борту. Слідчі відзначають, нутрощі майже цілі і не обгоріли. Звідси припущення. Спершу загорівся фюзеляж, а от з двигуном все було в порядку. От іди сюди, посмотрите. Там лопатки дійсно чисті. Всі це. Всі лопатки це. Те, що спершу спалахнув саме корпус Боїнгу, свідчать і інші уламки лайнера. Там поплавили железо. Зараз український літак заново збирають, наче по крихтам. Це допоможе повністю відтворити те, що трапилося в ніч 8 січня. Тим часом у столиці Ірану, Тегерані, тривають мітинги. Протестувальники вимагають відставки лідера країни Алі Хаменеї. Людей обурили дії іранських військових, адже більшість загиблих в авіатрощі – громадяни цієї країни. Їх 82, і це тільки за паспортами. А за походженням на борту рейсу PS752 їх було ще більше. Мітинг розігнали силовики. Для цього навіть використали водомети та сльозогінний газ. Іноді навіть було чути постріли. Далі більше. Місцеві протести викликали міжнародний скандал. Посол Великобританії Роб Макейл несподівано був заарештований. Іранські силовики підозрювали його в організації мітингів. Втім, дипломатів невдовзі звільнили. Акції в столиці Ірану вже підтримали деякі світові лідери. Приміром, президент США Дональд Трамп на своїй сторінці у Фейсбуці мовою фарсі написав слова підтримки протестувальникам. Тим часом слідство у справі Боїнгу триває. Чорні скриньки з авіалайнеру розшифровуватимуть в Україні. Богдан Вербицький, телеканал Інтер. У канадських вишах вшанували пам'ять загиблих внаслідок авіакатастрофи літака МАУ в Ірані. В актовій залі університету Торонто влаштували імпровізований вівтар, згадували жертв і в університеті Альберти в Едмонтоні. Там навчалися і викладали деякі з пасажирів збитого Боїнга. Також свої співчуття родинам жертв висловили прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та міністр закордонних справ країни Франсуа Філіп Шампань. У Харкові поліція викрила шахраїв, які привласнювали квартири самотніх і померлих людей. За даними слідства, аферисти причетні до 30 справ. Чоловіки 35 і 52 років разом зі своєю 70-річною спільницею підшукували помешкання, що належить одиноким пенсіонерам або ж померлим. Якщо на житло не було спадкоємців, ошукані підробляли папери і забирали нерухомість. Злочинна схема працювала протягом 2 років. Відкрито кримінальне провадження за статтями шахрайство та підробка документів. В ході проведення обшуку були вилучені ряд документів, підроблені договори дарування на квартири, паспорти громадян підроблені. Крім того, було вилучено грошові кошти у сумі 50 тисяч гривень. На даний час трьом зловмисникам повідомлено про підозру у вчиненні вищевказаних кримінальних правопорушень та
обрано запобіжний захід. На всі квартири, які є предметом вказаного кримінальних правопорушень, на даний час органом досудового розслідування накладено арешт. А на Одещині поліцейські затримали підозрюваних у розбоях. Увечері під виглядом покупців чоловіки зайшли в продуктову крамницю, вибрали товари і підійшли нібито для його оплати. Коли працівниця магазину відчинила касовий апарат, один з нападників дістав пістолет і ударив жінку по голові. Грабіжники забрали більше як 9 тисяч гривень і втекли. Поліцейські оперативно вийшли на слід і у помешканнях затриманих провели трус, вилучили речові докази. Знайшли зловмисників в Білгород-Дністровському. Наразі обидва затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За місцем мешкання фігурантів були проведені обшуки, під час яких вилучені речові докази їх причетності до правопорушень, в тому числі вогнепальна зброя. Наразі тривають слідчі дії в рамках кримінального провадження за частину 3 статті 187 розбій Кримінального кодексу України. На Харківщині вирішили заощадити, закривши 10 і 11 класи одразу у двох школах. Дітям доведеться шукати собі місця в інших, переповнених закладах і добиратися більш як 10 кілометрів непристосованими рейсовими автобусами. Тему продовжить Світлана Шикера. Вчителі караванської школи показують, як обладнані їхні класи. Є комп'ютерна техніка, в яких є ноутбуки, є телевізори. Ми можемо демонструвати дітям навчальні фільми, ми можемо показувати їм презентації, ми можемо віртуальні якісь екскурсії. Та напередодні Нового року всіх приголомшило рішення депутатів Люботинської міськради. У караванській та 5-й школі Люботина 10 і 11 класів тепер не буде. Батьки обурені. До найближчої міської школи понад 10 кілометрів. Школьний автобус у нас не предусмотрен. Нужно просипатися в 6 утра, даби добратися в школу к 8 часам. Там вони будуть сидіти ще около часу, ждати, поки почнуться уроки, якщо на 8 часов. Оце одна їзда. А в нас теж то не ходить автобус, то позамітало все. Позамітало взагалі буває, по 2 дні транспорт не ходить. Значить діти сидять вдома, все. До того ж, інші міські школи, кажуть батьки, вже і так переповнені і навчаються в дві зміни. Зі старого Люботина там взагалі, там і деревні ближайші. Тобто, це друга школа пойде во вторую зміну, і діти будуть добиратися в 9 годин з якогось поселка. Учні теж налякані. Переходити кудись не хочуть, кажуть, знесилені переїздами, не зможуть добре підготуватися до екзаменів. ЗНО рішає твою життя, як ти поступиш далі, ні. А як я можу готуватися, якщо реально готуватися невозможно. Нові вчителі, ти к ним не знаєш, як підійти, як в другому, однокласники, тобто ти теряєшся. Мер міста пояснювати своє рішення ані громаді, ані журналістам не хоче. Я не буду нічого пояснювати. Чому? Громада хоче знати, чому? Я вам все поясню. Заради чого такі незручності для дітей? Активісти підрахували, закривши старші класи у двох школах, міський бюджет нічого не зекономить. Є тільки економія субвенція, яка з держави приходить на зарплату всіх учителів. Помещення все так же будуть стояти, які треба отаплювати, які треба вбирати. Це може призвести лише до занепаду цих шкіл у подальшому. Зменшиться кількість і наборів і в перший клас, тому що, звичайно, батьки будуть розраховувати і віддавати своїх дітей у ті навчальні заклади, де вони зможуть навчатися і закінчувати 11 класів. Діти й батьки пишуть звернення до всіх інстанцій. Кажуть, якщо їх не почують, перекриють київську трасу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область. У Києві запрацювали 15 пунктів прийому новорічних ялинок, тож комунальники закликають киян не викидати деревця на смітник, а віддати на переробку. Куди їх нести, знає Ірина Розова. Якщо викидати новорічне дерево на смітник, воно опиниться на міському звалищі, а далі у повітрі у вигляді диму та кіптяви. Тож свої ялинки, сосни чи смереки розумніше утилізувати. 15 пунктів для переробки новорічних дерев уже працюють у всіх районах столиці. Тут ялинки отримують друге життя. Ми подріблюємо ялинки. Тобто зараз береться ялинка, запускається подріблювач і буде дробитися в прицеп. І буде вивозитися. Тобто, ялинки, я кажу, нічого не залишиться. Тобто, одна щепа. Тріски, на які перетворилися деревця, використають навесні під час саджання нових вічнозелених рослин. Саме для того, аби лунки, в яких висаджуються хвойні рослини, ми могли замульчувати ці лунки з метою збереження, по-перше, самої вологи, тому що ялинки під час висадки ми їх поливаємо. Далі для того, аби зберегти і не випаровувалася волога, ми їх закриваємо цією
мульчою і також захистити від перегрівання. Пункти прийому новорічних рослин відкрилися 2 січня і працюватимуть до останнього клієнта. Адресу та час їх роботи можна дізнатися на сайті Київської держадміністрації. Але зеленбудівці запевняють, навіть якщо немає можливості привезти ялинку в часи роботи, її можна залишити біля бази. За телефоном, який вказано на наших сайтах, ви можете домовитись про здачу, ну, привезти біля бази, залишити цю ялинку, потім працівники відповідно комунального підприємства використають її, ну, подальшому. Ми приймаємо ті ялинки, які привозять сюди до нас на бази. Ті, які викидають на смітник біля будинків, це, ну, робота вже відповідних комунальних служб і підприємств, які здійснюють вивіз побутового сміття з території. За словами комунальників, тих, хто утилізує святкові дерева правильно, з кожним роком більшає. Якщо у 2019-му підприємства прийняли від населення близько 5 тисяч ялинок, то у 2020-му станом на сьогодні переробили їх уже понад 7 тисяч. Ірина Розова, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер». На Буковині подружжя вже 12 років виготовляє карнавальні маски за старовинною методикою. А потім їх використовують під час святкування Маланки 14 січня. Своїми секретами майстри поділилися з Ольгою Паламарюк. Гіпсовий бинт та клей пива у руках Василя Столяра перетворюється на витвір мистецтва. Кладемо, замочуємо і отако. Накладається два шари. Заготовку гіпсової маски зсередини проклеюють тканиною, аби основа була цупкою. Майстер віддає перевагу натуральній бавовні. Далі дають просохнути добу, а потім усе повторюють спочатку. От щоб я зробив маску, би людина обрала, це треба 7 днів. Бо тому що гіпс, воно мусить застити. Тут можна сказати, як то кажуть, робота ювелірна. Форму розмальовує дружина майстра Лідія Столяр. Аби колір шкіри вийшов реалістичним, художниця змішує кілька відтінків фарби. Зізнається, виходило не одразу. Та зараз процес дійшов до автоматизму. Спочатку наносимо білу фарбу, контури, ну, тіло, а потім вже ми наносимо все остальне. Вії, брови, щоки, що нам потрібно. Трошечки запах у нас специфічний від цієї маски. Трошки часом бувало таке, що і хворіла від цих красок. За 12 років подружжя виготовило близько 2000 масок. Цигани, пани, старі діди з бабами. В колекції лише герої традиційної Маланки. Виняток – ось ця маска. Аллу Пугачову майстер зробив першою. Вона просто і 20, і 30 років, вона просто і натверда. Вона не підмальована, як вона помальована перший раз було. Гіпсові маски подружжя Столярів красуються в колекціях не лише місцевих жителів. Замовляють їх навіть за кордоном. Єдине, кажуть майстри, не виготовляють маски політиків чи казкових героїв. У планах майстрів відкрити власний музей масок. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Канали Венеції обміліли через рекордний відплив. Рівень води у них упав майже на пів метра. Як наслідок, чимало проток спорожніли, а гондольєрам довелося тимчасово зупинити роботу. Навіть Гранд-канал, головна водна артерія міста, значно обмілів. Найбільше розчаровані численні туристи, які прибули до Венеції, зокрема, щоб покататися на човнах. Місто розташоване на кількох островах посеред морської лагуни, а тому значною мірою залежить від припливів і відпливів. Хоча ще в листопаді страждало від наймасштабніших за останні півстоліття повеней. Вода піднялася на 2 метри і затопила багато вулиць, площі та підвали будинків. Уряд Австралії виділить 35 мільйонів доларів на відновлення дикої природи після масштабних лісових пожеж. Зокрема, висаджуватимуть ліси, фінансуватимуть ветклініки та зоопарки. Раніше в Австралії у постраждалі райони з гелікоптерів для звірів скинули тисячі кілограмів овочів. За підрахунками науковців, на Зеленому континенті від пожежі загинуло понад мільярд тварин. Австралія виділить 35 мільйонів доларів на захист дикої природи та відновлення популяції тварин. Ці кошти – лише перший внесок. Масштабні лісові пожежі – справжнє екологічне лихо, яке все ще триває. Приблизно 8 мільйонів гектарів лісів згоріли. Нам знадобиться багато часу, щоб відновити флору та фауну.
Чоловіча група підтримки, братерський клуб або просто посиденьки в теплій компанії. У США великої популярності набувають джентльменські вечори. На них раз або двічі на тиждень сходяться чоловіки різних професій, статків та соціального статусу і діляться своїми проблемами. Кажуть, це знижує градус психологічного напруження від повсякденного життя. Більше про це в наступному сюжеті. Братерські клуби стають дедалі популярнішими у США. Один із таких з'явився торік у містечку Шеффілд, що у штаті Алабама. Його створили за власний кошт двоє друзів – Ден Доті та Оуен Маркус. Спочатку чоловіки збиралися у барі, щоб за келихом хмільного обговорити свої проблеми. Згодом зрозуміли, атмосфера подібних закладів не надто придатна для того, щоб ділитися наболілим. Тож вирішили заснувати братерський клуб, у якому кожен чоловік може розповісти про власні негаразди. Під час таких зустрічей їх учасники повністю відходять від соціальних ролей та щиро співчувають один одному. Іноді навіть не стримують сліз. За принципом роботи американський братерський клуб схожий на англійські джентльменські товариства, що набули неабиякої популярності у Лондоні близько 4 століть тому. Тогочасні об'єднання були своєрідними клубами за інтересами. Там чоловіки обговорювали найактуальніше, попиваючи солодове. Членом одного з таких був навіть Вінстон Черчилль. Ми створили братерський клуб, щоб змінити наше суспільство, адже більшість чоловіків тримають проблеми у собі, що призводить до проявів агресії. Насправді вони здатні бути емпатичними і достатньо співчутливими. Така терапія розмовою допомагає звільнитися від проблем та знайти нових друзів. Більшість учасників нашого клубу продовжують товаришувати після того, як налагоджують своє життя. Утім, організатори дещо все-таки змінили. Замість міцних напоїв – міцне чоловіче плече. Прийти на такі посиденьки можуть усі охочі, незважаючи на соціальний статус. Тут збираються і підприємці, стурбовані невигідними контрактами, і будівельники, які важко переживають розлучення. Коли я читав бізнес-план, все віддавалося чудовим, але наразі фірма нерентабельна. Ці люди допомогли мені зрозуміти, що не все в житті можна виміряти грішми. Крім того, що братерський клуб допомагає чоловікам опанувати своє хвилювання, він також відіграє важливу роль у житті громади, переконаний соціолог з Нью-Йорка. Він вважає, що найчастіше чоловіки вбачають один в одному конкурентів, тоді як подібні заходи допомагають їм розслабитися та завести дружні стосунки. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.